караоке, портрети письменників, ілюстрації до казок та спеціальні карти. Саме так навчають учнів у 91-й школі за унікальною програмою «Інтелект України». На уроці читання учні 2-го А активно та водночас уважно обговорюють оповідання про Мауглі. Перша подія була тут. Чому? На малюнку намальований маленький Мауглі, і він грається з вовченятами. Добре. Наступний малюнок. Згодом діти разом із диктором читають текст. У їхніх зошитах допущені помилки. Завдання учнів – їх помітити та виправити. Таке навчання Марті дуже подобається. Улюблений предмет – це читання. Останню тему, яку ми вчили, це Джозеф Реддьярд Кіплінг. А Марко захоплюється предметом «Людина і світ». Ми там вчимо материки. Материки Австралія, Євразія, Північна Америка, Південна Америка, Антарктида. Ага, а покажи мені, де є Північна Америка. Ось Північна Америка. А Австралія? Ось. Ромчик любить Еврику і розтлумачує нам, що це таке. Це предмет, на якому ми вчимо природу, Україну, комбінаторні задачі. А які це комбінаторні задачі? Це треба визначити, що придумали, в якихось країнах, щоб не робити нічого поганого. Окрім розумових завдань, є серед уроку час і на танці. Так діти відпочивають. А ще ці школярі не носять важкі портфелі. Замість підручників – спеціальні зошити на кожен предмет. Щоправда, їх потрібно купувати кожного місяця. Комплект на всі уроки коштує 200 гривень. Класний керівник 2-го А Галина Харина розповідає, кращої методики поки що не зустрічала. Коли я погодилася взяти і працювати перших учнів в першому класі, було надзвичайно складно. Але пропрацювавши, мабуть, один місяць, вересень, я зрозуміла, що мені це цікаво. І цікаво не тільки мені, цікаво нашим дітям і цікаво нашим батькам. Позитивно відгукується і про таке інтелектуальне навчання і директор школи Івана Здирко. Результатами не тільки я задоволена, а задоволені в першу чергу діти, їхні батьки і вчителі. Бо навіть із розмови з вчителями вони сказали, попробувавши працювати за даною програмою «Інтелект України», вони ніколи би вже не повернулися на старі програми. «Інтелект України» розробили харківські спеціалісти ще у 2006-му. Основна мета – навчити дітей працювати з інформацією, поєднувати знання з різних предметів та любити навчання. Тобто не просто насичити знаннями учня, а дати йому можливість самостійно працювати, самостійно мислити, самостійно приймати рішення, більше відповідальності, самоорганізації, самооцінки, тобто винахідництво, розвиток тощо. Сьогодні у Львові тільки окремі класи, лише в 11 школах працюють за цією програмою. Однак доєднатися можуть усі охочі. На це потрібна згода керівника школи та батьків учнів. Тетяна Яценко, Віталій Дмитерко, «Правда наживо», телеканал НТА.